звичайних посівах для квасолі тільки не бобові культури, хороші попередники. От, можуть бути зернові культури, можуть бути трави, можуть бути овочеві культури, наприклад, такі як огірки, там, капуста чи помідори, але тільки не бобові культури, тому що в них є спільні шкідники, спільні хвороби, і тоді гарні посіви і гарний урожай квасолі не отримається. А після квасолі ж найкраще сіяти? Після квасолі також для садиби можна вирощувати овочеві культури, тому що це бобова культура, вона хоч незначно, але вона також здатна накопичувати атмосферний азот, і з рослинними рештками також залишається у ґрунті, і вони тоді будуть як біологічне добриво при біологічних процесах у ґрунті, і можна буде також вирощувати і овочеві культури. При тривалому, досить тривалому вирощуванні, а особливо, якщо на приватних ділянках невеличких немає змоги міняти площу розташування даного посіву, то з кожним роком стійкість до хвороб даної культури зменшується. Там уже йдуть і як насіннєва інфекція уражується хворобами грибними і вірусними, так і вже при розвитку рослини по вегетації теж йде поява хвороб на даній культурі. Тому дотримуватися сівозміни, щоб змінювати місце розташування даної культури, необхідно. Значить, на хворобі можуть виступати як бактеріальні, так і вірусні хвороби. Це може бути і септоріоз, і переноспороз, і бактеріальне в'янення, і вірус мозаїки сої, вірус мозаїки квасолі. Тут досить багато, широкий спектр хвороби може розвиватись на даній культурі. Необхідно обов'язково, ну, в наш час, щоб я рекомендувала і дрібним товаровиробникам, і дачникам, і фермерам, обов'язково потрібно проводити боротьбу із шкідниками. Тому що проводити обробку інсектицидом, бо біологічним шляхом боротися з бобовою зернівкою, з брухосом неможливо. Потрібно проводити обробку інсектицидом у фазі бутонізації, у фазі цвітіння, початку цвітіння. Це найбільш оптимальний термін проведення обробки інсектицидом для боротьби з шкідниками квасолі. Після того, як провели збирання урожаю, отримали насіння зерно квасолі, його для тривалого зберігання потрібно обробити також препаратами, щоб не уражувалось ні амбарними шкідниками і не був розвиток тих шкідників, які встигли уразити квасолі під час вегетації. Тобто проводять фуміацію даного зерна. От, існують такі препарати, як фостоксин чи махтоксин. От, є певні дози для проведення фуміації, для обробки даного насіння, в залежності від його кількості, є певні норми, от, і його потрібно проводити. В деякій мірі, чуть-чуть, але не суттєво, фуміація може зменшити схожість насіння, але не суттєво. От, швидше більше користі від фуміації, ніж від відсутності її. Усе наше насіння, проводиться фуміація, проводиться обробка, воно зберігається, і ми його висіваємо, і отримуємо урожай.